Разом до перемоги. У Кам'янському з перших днів війни працівники бюджетної сфери зайнялися волонтерством. Кожен на своєму місці робить маленький, проте впевнений крок до перемоги України. Згуртувалися задля доброї справи і освітяни. Як і чим допомагають країні в тилу, розкажемо далі. Потужні волонтерські центри в освітніх закладах Кам'янського. Два десятки шкіл об'єднали свої зусилля задля перемоги. Серед таких і школа номер 21. Так, на її базі успішно реалізують проєкт «Соціальна їдальня». Волонтери надають продукти, а освітяни – приміщення. Проєкт «Соціальна їдальня» передбачає тому, що соціально незахищені верстви населення – це ВПО, це пенсіонери ті ж, це інваліди. Вони можуть прийти до школи і абсолютно безкоштовно поїсти тут. Все свіже, все смачне, все в великій кількості. Тобто ми готуємо певну кількість порцій на день. Наприклад, сьогодні в нас 250, і 250 чоловік ми за день годуємо. Готують у їдальні смачно та по-домашньому. На перше – гаряченький суп або борщ. На друге – або отварна куриця, або у нас виходить котлетка, або тефтелька в соусі. Салат обов'язково зі свіжої капусти, огурчик ми туди включаємо, зелений лучок. Гостям така їжа смакує. Сподобалось, смачно і молодці повара. Проєкт «Соціальна їдальня» працює на базі НВК номер 3 та школи номер 20. А от у школі номер 12 готують їжу для захисників. Якщо раніше ранок у навчальному закладі починався з уроків, то зараз із кулінарії. Кожного ранку наші вчителі, наші кухарі приходять на роботу не тільки, щоб провести уроки, зробити свої справи, а й приготувати чергову партію пиріжків, смачних дуже, і жарених, і печених для наших ЗСУ, для наших блокпостів. І ми впевнені, поки наші хлопці нагодовані, в нас перемога буде за нами. Разом із 12-ю гімназією годувати українських воїнів взялася і 31-ша школа. Тут не лише печуть та смажать пиріжечки, а ще й годують правоохоронців. А 34-та гімназія поєднала і приготування їжі, і плетіння маскувальних сіток, та навіть шиття розвантажувальних жилетів. Допомагає волонтерським хабам міськрада Кам'янського. Надають продукти та забезпечують надійний тил. Хочу подякувати кожному працівнику бюджетної сфери, освітянам, лікарям, спортсменам, волонтерам, батькам, всіх, хто активно в цей непростий для країни час долучився до підтримки наших збройних сил, і разом Україна обов'язково переможе. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал відкритий.